Art Miami – міжнародний ярмарок сучасного мистецтва, який щорічно проходить в Майамі. Одним з ключових моментів успіху і популярності ярмарку, на думку експертів, є можливість об'єднати в одному місці галереї зі всього світу і надати поціновувачам і знавцям можливість споглядати найбільш передові зразки новітнього сучасного мистецтва. Більше 10 років спеціалізований ярмарок сучасного і актуального мистецтва в США підтримує репутацію американського арт-ринку, ще молодого, але прогресивного. Ярмарок відвідує велика кількість глядачів, включаючи колекціонерів, кураторів, художників, представників російських, українських та іноземних музеїв, арт-дилерів, журналістів тощо. У 2012 році ярмарок порадував не менше, ніж минулого року. Чикаго, Нью-Йорк, Цюріх, Берлін – 125 галерей учасників зі всього світу, 200 тисяч квадратних футів виставкової площі. Поціновувачам вдалося помилуватися роботами знаменитого американського художника Бенксі, стати свідками захоплюючих перформансів. З українських художників вдалося зустріти роботи фотографів Васильєвих, представлених галереєю Black Square.